Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Jetým, som v kapitole Rodina. Ale. Ale. Človek. Muž. Sestra. Sestra. U mene je. Mám. U vás je semia. Máte rodinu? U mene je baťko. Mám otca. U mene je батько. У вас є сестра? Маєте сестру? У вас є син? Маєте сина? У вас є син? У мене є брат. Мам брата. У вас є сім'я? У вас є сім'я. Маєте родину. Маєте родину. У вас є сім'я. Так, у мене є мама і тато. Ано, я мама. Маму. А отца. Маєте сестру. У вас є сестра. У мене є брат і сестра. Я мама, брата, а сестру. Ано, я мам родину. Так, у мене є сім'я. Маєте сина? У вас є син. Маєте родину. У вас є сім'я. Мам отца. У мене є батько. Перфектно.